Йдемо на передову. Четверта доба поспіль, без втрат на фронті. Тяжке озброєння замовкло. Втім, були поодинокі обстріли на Донеччині і Луганщині. Найбільше гатили під Маріуполем по позиціях поблизу Старогнатівки, Мар'їнки, Таранчука та Новотроїцького. Наша кореспондентка Марія Малевська перевірила тишу на позиції під Дебальцевим. Позиція, на яку ми прямуємо, називається Ялта. Бо після степів під Дебальцевим, кажуть бійці, ця місцина з териконами видалася їм схожою на анексований Крим. Це ж позиція була відбита у сепарів в февралі місяці. Як вам в тих, блін, дежах зараз живе? Дуже мишей багато. В цій роті всі як один профі вищого гатунку. Віталій на псевдовіджим після Іраку, де служив у складі миротворчої місії. Аджим, аджим, фотографу прийом. Катані з 10-річним досвідом у загоні спецпризначення. Юрій на псевдофотограф пройшов Афган. Там ми були в чужій країні, а тут ми в своїй країні. Це велике має значення. У фотографа скоро демобілізація. Перш ніж поїхати з позиції, разом із товаришем вирішили зробити побратимам, що служитимуть тут після них, подарунок. Звели лазню, аби взимку було де зігрітися після чергувань на морозі. З природнього матеріалу, який тут багато знаходиться, з камня. Ще одна новобудова рук фотографа, архітектором якої, зізнається, йому бути не дуже кортіло, ось цей туалет. Ми відколи прийшли служити, ці міста все время так і називають, де б ми не були. Ввечері напередодні фотограф, Катані та Віджим не нудьгували. До їхньої позиції спочатку намагалися підійти ДРГ, а потім почався обстріл. Ну, вчора в 10 вечора все почалося з стрілкотні мілкої, як ми називаємо сімечками, посипали з автоматом. З іншої сторони, зі сторони кінця Терекона, називаємо ту сторону мусоркою, вівся вогонь з СПГ і гранатометів. Вогонь радше провокативний, та противник не полишає спроб повернути собі Терекон, тому ці позиції лишаються серед найнапруженіших місць на мапі АТО. Це достатньо така, скажімо, вигідна позиція для нас, вона дозволяє контролировать полностью противника в Докучаевском направлении. Нахождение здесь наших военнослужащих позволяет не допускать обстрелы КПВВ Новотроїцьке. Чи справді йдеться про деескалацію конфлікту на Донбасі, як про то говорять ось уже кілька день поспіль у штабі, питаю в ялтинських бійців. Відповідають через посмішки. Ну, якби вони хотіли війну закінчити, для чого вони тоді копають окопи собі? Звозять туди боєприпаси і укріпляють свої позиції. Бачимо десь раз в два дні, як їм завозять боєприпаси. Відносна тиша, кажуть, радше привід насторожитися і час утеплитися перед холоднечою та зміцнити вогньові позиції. Тим більше, що сьогодні зранку з Росії надійшов черговий гумконвой. Ночі по звуку слышно, що движеться за Докучаєва тяжела техніка. Скорее всего, подводят, потому что звук постоянно приближается. И каждую ночь вот так у них после гумконвоя постоянно нам подарки сыпят. Так что ожидаем. Готовы. Марія Малевська, Олександр Бринза, Андрій Петров. Програма «Вікна СТБ».